його розвернуло в бік. Перше права дві лінії – це передні колеса, ззаді дві лінії, зліва дві лінії – це задні колеса. Ось його несело боком, боком, боком. Тому що сама лінія оця двох колес на рівні одного кроку. І ось тут він вдарився об катафалк на цьому місці. А далі вирівнявся і його понесли далі вже прямо. Катафалк по ходу як їхав, отримав удар в ліву сторону, правою стороною Фольксвагена. І в ітогі маємо результат. Плачевний результат. Ось правим переднім крилом він догнав наш катафалк.